У відносинах України і США бували різні періоди, як і в будь-яких людських стосунках. Не можна сказати, що ми завжди були кращими друзями, але і запеклими ворогами теж ніколи не були. Обертаючись назад, ми часто розмірковуємо, хто з президентів США був кращим другом для України, а хто гіршим. Але факт у тому, що ніхто з них по-справжньому не вірив в Україну, аж поки ми не заявили про себе і не почали доводити, що ми сильні, гідні і можемо бути надійним партнером. Шлях відносин України і США від недовіри до поваги був довгим, і ми досі його долаємо. То який він? Пояснюємо. До української незалежності. Щоб говорити про часи незалежної України, варто трохи згадати контекст попередніх десятиліть. Після поразки визвольних змагань уряд УНР опиняється у вигнанні. Спочатку у Європі, а після Другої світової війни вже у США. Тоді десятки тисяч українських біженців приїздять з Європи до США. У США вже є українські емігранти, і вони допомагають організувати життя в новій країні тим, хто приїздить. Зокрема, українська діаспора веде активне політичне і культурне життя. Саме завдяки цій наполегливості Україна не зникає з американського радару. Конгрес ухвалює резолюцію, яка визнає українців поневоленою нацією. Щороку згадує 22 січня як День нашої незалежності 1918 року. Захищає політв'язнів СРСР. Згодом проводить розслідування факту Голодомору, коли радянська пропаганда намагається замести сліди. А у 1964-му у Вашингтоні відкривають пам'ятник Тарасу Шевченку. Нескладно здогадатись, як до цього ставиться радянська влада. Загалом, Україна, хоч перебуває за залізною радянською завісою, вона все ж таки не є невидимою для Вашингтона. Але офіційно США мають справу з єдиним великим політичним гравцем СРСР. Джордж Буш-старший та Чікен Київ спіч. Наближення розпаду Радянського Союзу змусили США хвилюватись. Не можна сказати, що Вашингтон був проти того, щоб, наприклад, Україна стала незалежною. Але американці бояться нових ядерних держав, які можуть постати на руїнах СРСР. Краще вже добре знайоме лихо, ніж нове і невідоме. Але і українці теж до кінця не знають, чого очікувати від можливої свободи. З одного боку, люди вже втомилися від дефіциту, талонів, черг за хлібом і милом, а з іншого, знову ж таки, раптом стане ще гірше. Ще й президент США Джордж Буш-старший приїжджає в Київ, щоб застерегти Україну від необдуманих кроків. Його промова у Верховній Раді увійшла в історію як Чікен Київ спіч. На жаль, нічого спільного зі смачною їжею тут немає. Але давайте по порядку. Президент США агітує Україну за новий союзний договір, який і передбачає створення м'якої федерації замість СРСР. Буш, який напередодні зустрівся з Горбачовим, обіцяє республікам більшу автономію, а також більшу взаємодію між ними – політичну, соціальну, культурну, економічну. Буш говорить про свободу і демократію, про цінності і прагнення до незалежності. Цитує Довженка і Шевченка, обіцяє, що США докладуть зусиль до того, щоб всім стало краще. За словами Буша-старшого, гласність і перебудова Горбачова вже доводить, що все змінюється. Оновлений СРСР буде демократичним, і економіка почне працювати на благо людей. Україну він застерігає від, зацитуємо, самогубного націоналізму. Американці не будуть підтримувати тих, хто прагне до незалежності для того, щоб змінити тиранію, нав'язану здалеку, місцевим деспотизмом. Вони не допомагатимуть тим, хто заохочує самогубний націоналізм, що базується на міжнаціональній ненависті. Комуністи-депутати Верховної Ради аплодують американському президенту стоячи. Ну а як же сам президент США виступає проти націоналістичних поривів? Демократичні сили зрозуміло обурені. В повітрі вже ясно відчувається близька свобода. Прогавити цей шанс абсолютно неприпустимо. Керівник партії «Рух» Іван Драч каже, що, цитуємо, «Президент Буш, здається, був загіпнотизований Горбачовим». Але до чого тут котлета по-київськи?
Назву Chicken Kyiv Speech промова отримала від журналіста Вільяма Сафаєра в його колонці для New York Times. Слово «chicken» англійською мовою перекладається як «курча», але його також використовують в значенні «боягуз». Тож гра слів в назві статті сполучає два значення – страву котлету по-київськи та промову того, кого автор назвав київським боягузом. Пізніше Буш-старший згадував, що хотів застерегти українців від нерозумних кроків, адже це могло спровокувати силове протистояння з Москвою, щоб уникнути ескалації. Це ми чуємо і зараз. У результаті США все ж визнали незалежність України 25 грудня 1991 року, вже після її проголошення і після всеукраїнського референдуму. А головне, після того, як про розпад СРСР офіційно заявив сам Горбачов. Дипломатичні відносини Україна і США встановили 3 січня 1992 року. Білл Клінтон і 90-ті. Але до дружби України і США ще далеко. Америка все одно визнає правонаступницею СРСР лише Росію. І всі інші країни, які вийшли з-під радянської влади, так і залишаються в тіні Кремля. Початок і середина 90-х в Україні і так складні часи. Думати про те, як нас сприймають у світі, трохи не на часі, адже вистачає більш буденних викликів. Держава вчиться бути самостійною, стара промисловість розпадається, а нова економіка потребує часу і зусиль. У людей буквально немає достатньо грошей. Доводиться якось викручуватись. Тоді з'являється професія човників, роздрібних торгівців, які їдуть за товаром за кордон, щоб перепродати його вдома дорожче. А що є у такого човника? Звісно, кравчучка – один із символів тої епохи. Поки українці шукають можливості заробити, Україна і США від вічливих зустрічей переходять до конкретної співпраці. Вашингтон хоче, аби ми були передбачувані і безпечні, а ми хочемо, щоб життя стало кращим. У травні 1992-го перший президент України Леонід Кравчук їде з робочим візитом до США. Сторони домовляються бути одне одному демократичними партнерами, але в реальності нічого особливо не змінюється. У січні 1993-го до влади у США приходить адміністрація Білла Клінтона. Новий президент готовий шукати інші підходи до українсько-американських відносин. А щоб усе виглядало серйозно, треба підписати багато угод. Конгрес США у вересні 1993-го погоджує фінансову допомогу Україні у розмірі $350 мільйонів. Потім США обіцяє допомогти Україні приєднатись до Генеральної угоди з торгівлі та тарифів, а також налагодити співпрацю з Міжнародним валютним фондом та Міжнародним банком реконструкції та розвитку. Америка, як старший і більш досвідчений родич, показує Україні шлях у великий світ. І виглядає так, що нас нарешті починають вважати окремим незалежним гравцем. Але США хоче пошвидше вирішити питання ядерної зброї. Україна має ратифікувати договір, який зробить її без'ядерною країною. Ну а нас у відповідь цікавить, що ми за це отримаємо. Адже хоч Україна і не планує ні з ким ворогувати, наявність ядерної зброї усе-таки додає впевненості і відчуття безпеки. Хоча багато хто думає, що без неї, мабуть, буде простіше. Нам не треба буде возитись з ракетами, а всю відповідальність хай беруть на себе так звані дорослі. Звісно, Росія теж серед них. У листопаді 1993-го Верховна Рада України ратифікує договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь та Лісабонський протокол. Це означає, що ми маємо ліквідувати усі стратегічні ядерні боєголовки, розташовані на нашій території, передати їх Росії або утилізувати. Але є деякі моменти, які потребують уточнення. Наприклад, Україна наполягає, що процес роззброєння має відбуватись поступово, а не негайно, як наполягають США. Також Україна хоче бути впевненою, що інші ядерні держави не застосують проти неї свою ядерну або будь-яку іншу зброю, поважатимуть територіальну цілісність і недоторканність кордонів України. Словом, майже все те, що потім зробить Росія, яка підписалась під документом, і разом з США підтвердила готовність надати Україні гарантії безпеки.
Сумно, що зараз Україні знову доводиться боротись за гарантії безпеки від світу. Але хочеться сподіватись, досвід, який в нас вже є, допоможе уникнути повторення історії. Далі Білл Клінтон і вже другий український президент Леонід Кучма підписують головний політичний документ нової ери українсько-американських взаємин. Він підтверджує, що вільна, незалежна і суверенна Україна, її безпека і процвітання мають велике значення для США. А потім на Будапештському саміті ОБСЄ Україна отримує гарантії національної безпеки від США, Великої Британії, Росії, а також Франції та Китаю, усіх постійних членів Ради безпеки ООН. Довіра США до України зростає. З нами можна мати справу. Залишилось підтягнути економіку та рухатись в бік стабільності і процвітання. Ну і підписати ще кілька документів. Нова спільна комісія, яку очолюють Леонід Кучма і Альберт Гор, опікується питанням зовнішньої політики, безпеки, торгівлі та інвестицій, стабільного економічного співробітництва. Таким чином, відносини України та США отримують новий статус – стратегічне партнерство. Красиві слова. Але і дії теж є, а точніше гроші. Протягом 1990-2001 років Україна отримала від США допомоги на суму близько $2 мільярдів. Ці гроші, а також інвестиції та позики від Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку та інших західних фінансових інституцій призупиняють внутрішню економічну кризу в Україні. У 2000 році українська економіка вперше за незалежність демонструє зростання ВВП. Цьому сприяють реформи, стабілізація фінансової системи, зростання ринку. Людям нарешті виплачують борги по зарплатах і пенсіях. Багато підприємств досі працюють збитково, але цей показник поступово зменшується. Вже скоро можна буде навіть взяти кредит на машину. І зовсім трохи лишилось до появи перших мобільних телефонів. Але США вже хочуть не тільки вкладатися, а й отримувати вигоду. Тільки іноземні інвестори щось поки не дуже охоче йдуть в Україну. Виходить майже замкнене коло. Нам не довіряють, бо ми недостатньо міцно стоїмо на ногах. А ми не можемо зміцнитись, бо нам ще бояться довірити інвестиції. Перехідний період після проголошення незалежності, за яким ми мали пристосуватися до нових реалій, минає. Американці все частіше сприймають Україну як типову пострадянську державу з корупцією і тенденціями до авторитаризму. Ще й багатовекторність Кучми у зовнішній політиці, гойдалки з заходу на схід додають мінусів до нашої репутації. Хоча треба уточнити, що Вашингтон і надалі узгоджує питання в регіоні із Кремлем, а не напряму з колишніми радянськими республіками. Коли Білл Клінтон приїжджає до Києва у 2000 році, востаннє як президент США він кілька разів повторює слова Тараса Шевченка «борітеся, поборете». Він чи то натякає, чи то закликає Україну розібратися зі своїми внутрішніми проблемами, щоб можна було далі розвивати україно-американські відносини. Усього Клінтон за своє президентство відвідав Україну 3 рази. Він був найчастішим гостем серед президентів. Джордж Буш-молодший. І холод, і потепління в бік України. На виборах у 2000 році новим 43-м президентом США обирають республіканця Джорджа Буша. З самого початку свого терміну Буш-молодший прохолодно налаштований щодо України. Усе частіше звучать заяви про те, що у нас хитке внутрішнє становище, що права та свободи людини під загрозою. Українській владі дають зрозуміти, що без дієвих реформ Україна нікого не цікавить. Під час свого візиту до Польщі Буш ставить сусідів нам у приклад. Мовляв, Україна повинна у виборі свого шляху розвитку наслідувати Польщу. Джордж Буш каже, що, цитуємо, Польща і Сполучені Штати та інші європейські держави повинні працювати з Україною, аби допомогти їй зробити правильні рішення і правильний вибір у майбутньому. Цими рішеннями є свобода, демократія і відкриті ринки. Україну досі сприймають як нерозумну дитину, яку треба виховувати. Та в той же час говорять і про те, що майбутня успішна Європа повинна включати і Україну, якщо ми доведемо, що хочемо цього і щось робимо. Але що ж такого поганого відбувається в Україні?
У кінці 2000-го вибухає касетний скандал, оприлюднюють плівки Мельниченка, аудіозаписи, зроблені колишнім співробітником Державної охорони України. Вони говорять про причетність Леоніда Кучми і його оточення до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Це, в свою чергу, запускає акції протестів «Україна без Кучми». Рівень довіри до українського президента падає не лише в Україні, але й на Заході. А у 2002-му до цього додається ще й кольчужний скандал. США звинувачують Україну в поставках станцій радіотехнічної розвідки «Кольчуга» до Іраку. Інформацію про це американська влада отримує з тих же плівок. Кучма нібито особисто доручив передати Іраку «Кольчуги». США заморожують $54 мільйони допомоги Україні і погрожують санкціями, в разі якщо продаж станцій доведуть. Кучма всі звинувачення спростовує. Американці так і не знаходять доказів продажу кольчуг в Ірак. Пізніше у США визнають, що, можливо, це були тільки наміри, але, як то кажуть, осад лишився. Для того, щоб якось реабілітувати репутацію, Кучма відправляє в Ірак миротворчий контингент. У 2004-му, коли в Україні відбувається помаранчева революція, у США Джордж Буш вдруге стає президентом. Тодішню боротьбу українського народу за демократичні цінності, зокрема за чесні вибори, підтримує весь цивілізований світ. Адміністрація Буша заявляє, що результати другого туру виборів не можна визнавати і потрібне прозоре переголосування. Ці події активізують співпрацю американців з помаранчевою прозахідною командою. Сам Буш позитивно ставиться до євроінтеграції України і підтримує прагнення України до членства в НАТО. Здається, нарешті Україна довела своє бажання і наміри бути частиною цивілізованого світу. Українці вийшли на Майдан і разом виступили проти фальсифікацій, брехні і зневаги до прав людини. Америка підтримує демократичні реформи в Україні, боротьбу з корупцією, розвиток програм технічної допомоги через USAID та інші канали. Джордж Буш приїжджає з візитом в Київ у 2008-му. Він зустрічається з президентом Віктором Ющенком та прем'єр-міністеркою Юлією Тимошенко. У тому ж році Буш активно лобіює надання Україні та Грузії плану дій щодо членства в НАТО на Бухарестському саміті Північно-Атлантичного альянсу. Але навіть підтримка США не може тоді здолати опір Німеччини та Франції. НАТО для України так і лишається десь в невідомому майбутньому. Барак Обама і початок війни в Україні. У 2009-му на чергових президентських виборах у США перемагає Барак Обама. Нова адміністрація, а отже і новий курс. Команда Обами переглядає відносини США з багатьма країнами. З Росією американці говорять про нову угоду про стратегічні озброєння, продовжують співробітництво по Афганістану. Як ми розуміємо, для України таке потепління у відносинах нічого доброго не несе. Українсько-американські відносини ніби взагалі стоять на паузі. У липні 2009-го Україну з робочим візитом відвідує віце-президент США Джозеф Байден. Вони з Ющенком домовляються про створення Українсько-американської комісії зі стратегічного партнерства. Але далі Україна знову робить крок назад. На виборах президента перемагає Янукович. Російська пропаганда займає все більше місця в житті українців. Ще гірше стає після арешту колишньої прем'єр-міністерки Юлії Тимошенко та представників її колишнього уряду. Сенат США своєю резолюцією засуджує дії адміністрації Януковича. Усі говорять про політичні переслідування в Україні і про порушення прав і свобод. Американці закликають Януковича негайно звільнити Тимошенко і інших політичних в'язнів. Сенат звертається про допомогу до ОБСЄ, до Держдепартаменту США, щоб той заборонив видачу віз тим, хто відповідальний за ув'язнення Тимошенко. Але нічого з цього не працює. По волі злочинної влади Україна вже взяла курс подалі від європейських цінностей і демократії. Українці добре знають, що було далі. Відмова Януковича підписати асоціацію з ЄС, протести, Євромайдан, Революція Гідності, вбивства активістів, втеча Януковича і його оточення.
США підтримують євроінтеграційні прагнення України. Але ми не встигаємо оговтатись після революції, як Росія окуповує Крим і розпочинає збройну агресію на сході країни. Українці чекають на реакцію міжнародної спільноти. США відкрито засуджує агресію Росії, окупацію Криму та підтримує територіальну цілісність України. Євросоюз разом зі Сполученими Штатами запроваджують жорсткі санкції проти Росії. Вони стосуються і окремих осіб, олігархів, чиновників і компаній у фінансовому, енергетичному та оборонному секторах. З того моменту санкції стають ключовим елементом стримування Росії. Сам Обама неодноразово заявляє, що Америка підтримує Україну. І ця підтримка не просто слова. США дає гроші на проведення реформ, допомагає внутрішньо переміщеним особам, здійснює технічну підтримку боротьби з корупцією. Але що стосується військової допомоги від США, тут все трохи неоднозначно. З одного боку, американці дають нам радарні системи, бронежилети, медобладнання, тобто нелетальну військову допомогу. Вони готові і далі тиснути на Росію санкціями дипломатично. Але з іншого, Обама ніби не хоче допомагати аж надто ефективно. Він не схвалює надання летальної зброї, незважаючи на тиск Конгресу. За це його критикують і в Україні, і опоненти-республіканці у США. На підсумковій прес-конференції у 2017-му, а Обама був президентом 2 терміни, він говорить, що коли росіяни зупинять окупацію України, тоді санкції з них знімуть. Але він також каже, що Україна і Росія повинні дружити через свій історичний зв'язок. Як бачимо, Росію не виключають з кола великих світових гравців і просто чекають, що все якось вирішиться. До речі, президент Обама так жодного разу і не відвідав Україну. Зате віце-президент Джо Байден побував в Україні 6 разів з 2009 по 2017 рік. Після Революції Гідності саме він відповідає за український напрямок. Байден часто телефонує і зустрічається з президентом Петром Порошенком та іншими українськими посадовцями. Українці активно стежать за тим, як нова влада тримає своє слово щодо реформ, боротьби з корупцією і руху до Євросоюзу. Це шанс, який не можна втратити. Заради цього на Майдані загинули люди. Через це нас атакувала Росія, бо не може змиритися, що ми не хочемо бути її сателітом. Активно лобіює антикорупційні реформи і Байден. Він наполягає на зміні керівництва Генеральної прокуратури, наприклад, вимагає звільнення Віктора Шокіна. Потім з цього виростає історія, в якій замішаний син Байдена Хантер і українська газова компанія Burisma Holdings. Байден-молодший був у ній членом ради директорів з 2014 по 2019 роки. Існує версія, що Хантер Байден міг отримувати вигоди завдяки батьковій посаді віце-президента США. І нібито саме через це Байден вимагав звільнити Шокіна, щоб захистити Бурізма або забезпечити вигоди Хантеру. 25 вересня 2019-го опублікували телефонну розмову президента Дональда Трампа та нового українського президента Володимира Зеленського. Президент США пропонував фінансову та військову допомогу Україні в обмін на інформацію, що компрометує Байдена. Але у всіх розслідуваннях, які велись щодо цієї справи, не виявили правопорушень з боку Джо Байдена. Дональд Трамп і перша летальна зброя для України. Загалом Дональд Трамп, який став президентом після Обами, ставиться до України, м'яко кажучи, суперечливо. Офіційно Україна і далі отримує підтримку від США, зокрема у військовій сфері. Саме за каденції Трампа США вперше надають Україні летальну зброю, включно з протитанковими ракетами «Джавелін» у 2018 році. Також адміністрація Трампа запроваджує нові санкції проти Росії за окупацію Криму та агресію на Донбасі. США і далі визнають Крим частиною України, засуджують дії Росії, підтримують Мінський процес. Україна тим часом живе у трохи підвішеному стані. Крим і частина Донбасу окуповані. Не дивлячись на мінські домовленості, обстріли все одно тривають, гинуть люди. У той же час Україна рухається шляхом, яким їй направив Євромайдан. Ми отримуємо безвізовий режим з ЄС і нарешті можемо подорожувати з одним лише закордонним паспортом. Чи світ забуває про агресію Росії? Ні, адже коли Конгрес США голосує за ухвалення оборонного бюджету на 2021 рік, там є і посилення санкцій проти будівництва Північного потоку-2, тобто Росію карають за її втручання.
Але від США ми бачимо не тільки підтримку. У 2019-му відбувається скандал довкола сім'ї Байденів і України, про який ми вже згадали. У ході цих подій Трамп заморожує 391 мільйон військової допомоги Україні, яку вже схвалив Конгрес США. Це фактично шантаж. Палата представників сприймає це як інструмент прямого чи непрямого тиску на українську владу. Трампу оголошують імпічмент за зловживання владою та перешкоджання Конгресу. Але Сенат виправдовує Трампа, і він залишається на посаді. Так само, як зараз Трамп усі проблеми списує на попередників, у 2019-му він казав, що анексія Криму була помилкою колишнього президента США Барака Обами. На перший термін Трампа випадає аж 2 імпічменти. Через його програш на президентських виборах 2020 року відбувається штурм Капітолія прихильниками Трампа. Палата представників звинувачує його в умисному підбурюванні до заколоту і оголошує про імпічмент. Сенат виправдовує Трампа знову, але термін його президентських повноважень вже і так підійшов до кінця. Цікаво, що якщо би Сенат затвердив імпічмент, Трампові заборонили б балотуватися на виборні посади у майбутньому. Джо Байден і початок повномасштабної війни в Україні. У 2021-му американським президентом стає Джо Байден, що вже зарекомендував себе як друг України. Спочатку він поводиться обережно, адже за ним тягнеться шлейф скандалу, що стосувався його сина Хантера і України. Втім, саме Джо Байден наполегливо говорить Зеленському, що напад Росії на Україну неминучий, і що питання тільки в тому, коли це станеться. У вересні 2021-го Зеленський їде з офіційним візитом до Вашингтона. Байден підтверджує, що США ніколи не визнають анексію Криму і підтримують курс України до НАТО. У той же час стає все більше інформації про можливе вторгнення Росії в Україну. США намагаються дипломатично вплинути на росіян. Байден особисто телефонує Путіну і погрожує серйозними санкціями, якщо Росія все-таки наважиться напасти. Нагадаємо, що війна в Україні на той час значною мірою заморожена. У кінці 2019-го у Парижі зустрічається Нормандська четвірка. За підсумками зустрічі відбувається розведення сил у станиці Луганській та повторне розведення в Золотому та Петрівському. На горизонті нібито є ознаки певного врегулювання конфлікту. Але Росія наполягає на проведенні на тимчасово окупованій території виборів до виведення російських військ. Україна ж навпаки каже, що вибори мають відбутися після того, як росіяни звідти заберуться. Обстріли все одно тривають. За 2021 рік загинули десятки людей зі Збройних сил України. Коли влітку 2021-го Байден зустрічається з Путіним на саміті в Женеві, вони мають обговорити й український контекст, зокрема питання Донбасу і Криму, а також майбутню долю української газотранспортної системи на той випадок, якщо Північний потік-2 повноцінно реалізують. Але судячи із дуже розмитих меседжів прес-конференцій після зустрічі, ніякої конкретики в українському питанні вони не досягли. США потім кажуть, що домовились з Німеччиною про російський газопровід «Північний потік-2» і не будуть впроваджувати санкції проти компанії Nord Stream 2 AG, яка володіє газопроводом. Німеччина, у свою чергу, обіцяє допомогти українській енергетиці. Втім, у 2021-му Україна отримує від США військову допомогу. Це джавеліни, снайперські гвинтівки, стрілецька зброя, різні боєприпаси, РЛС контрбатарейної боротьби, а також медичне спорядження, обладнання для зв'язку та спостереження. Коли починається повномасштабна війна, американці, як і Європа, не вірять, що українці вистоять проти російської навали. Але Байден одразу висловлює тверду підтримку Україні. Коли ж стає зрозуміло, що Україна буде битися на межі своїх можливостей, США беруться за військову допомогу. Джо Байден впевнено заявляє, що Україна переможе Росію і буде вільною та незалежною країною. Президент США називає Путіна військовим злочинцем і засуджує російських олігархів, які його підтримували. Візит Джо Байдена до Києва в переддень першої річниці агресії Росії – це потужний жест підтримки. Але при Байдені є і більш матеріальна, і, будемо відверті, більш потрібна Україні підтримка. США надають Україні стінгери, ще більше джавелінів, хаймарси, атакамси, абрамси, системи Петріот. Байден намагається проштовхнути і великий пакет допомоги розміром понад $60 мільярдів.
Півроку його гальмують республіканці у Конгресі, але все-таки надають у квітні 2024-го. Загалом впродовж каденції Байдена США виділили на потреби Україні близько 177 мільярдів доларів США, з яких безпосередньо Україна отримала 76 мільярдів. 9 січня 2025-го оголошують останній пакет військової допомоги для України за президентства Джо Байдена. А наступного дня США запроваджують одні з найжорсткіших санкцій проти російської нафтової промисловості. Та навіть враховуючи ці доволі масштабні кроки назустріч Україні, було і те, що викликало розпач і нерозуміння. Ми чекаємо, що світ зупинить Росію, і ми готові брати у цьому участь, але схоже, що тільки ми одні. Наприклад, підприємства, пов'язані із російським оборонно-промисловим комплексом, купують американське обладнання, а надання озброєння Україні відбувається поетапно, ніби кожен новий вид зброї ми повинні заслужити новим досягненням на полі бою, як пройти черговий рівень у грі. Тільки на кону були і є життя десятків тисяч українських військових, а від протиповітряної оборони залежать мільйони цивільних. Сьогодення. Коли у США президентом вдруге обирають Дональда Трампа, Україна не знає, на що очікувати. Кожна нова зустріч і переговори між Україною і США несуть і тривогу, і надію. З одного боку, Америка продовжує допомагати зброєю і грошима. Нові угоди, нові домовленості, нові зобов'язання. З іншого, ситуація часто змінюється. Вчорашні заяви швидко втрачають актуальність. Нам доводиться пристосовуватись до нових викликів. Наприклад, 2 липня 2025 стало відомо, що США тимчасово зупинили постачання низки боєприпасів і ракет Україні, зокрема для систем протиповітряної оборони. До переліку потрапили надзвичайно важливі для України зенітні ракети до систем Patriot, GMLRS, Stinger, AIM-7, а також 155-мм артилерійські снаряди. Та попри це, головне те, що Україна хоче, щоб і США, і світ в цілому засвоїв важливу для нас істину. Про Україну не можна говорити без України. Так, ми потребуємо допомоги і отримуємо її. Але це данина нашій хоробрості, а не, так би мовити, поблажки зі сторони США та інших партнерів. Після того, як українці продемонстрували свою сміливість і відвагу, складно і далі сприймати Україну як частину Росії, чи маленьку молоду країну, яка не розуміє, як влаштований світ. Всю підтримку і довіру, яку маємо, ми заслужили. Тому насправді не так важливо, хто саме є президентом у США чи в будь-якій іншій країні, з якою в Україні складаються партнерські відносини. Як і в людських стосунках, можна сперечатись, можна не погоджуватися, але якщо ви дивитесь на майбутнє однаково, ви обов'язково знайдете спільну мову. Так само, як ми разом зі США виступаємо за свободу і демократію. Ну і те, як нас будуть сприймати і чи будуть рахуватись з нами, залежить від нас самих. Дякую, що додивились це відео до кінця. Як ви могли помітити, це відео опубліковано одразу на 2 каналах – на Промові і Пояснюємо. І, як ви розумієте, я є голосом обох цих каналів. Якщо ви є підписником Промови, але ще досі не підписані на Пояснюємо, зробіть це зараз, тому що там виходять класні аналітичні відео про Україну і світ загалом. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і поширити це відео своїм друзям. І побачимось! Ви думали, що це штучний інтелект озвучує, так?